Зіграли у шахи на матах татамі. У Сумській академії боротьби відбувся перший тренувальний турнір із шахів для юнаків. Позмагатися у навичках стратегічної гри поїхала й команда з Охтирки. Як юні борці грають у шахи, покажемо в сюжеті. У спортивному залі Сумської академії боротьби зібрались дві дитячі команди – Сум та Охтирки. Втім, цього разу хлопці перевіряли не хто дужчий, а практикувались у шахах. Адже на носі у них міський турнір. Тож кожна команда хотіла потрапити у фінал. Тренер з вільної боротьби Юрій Голуб каже, що секція стратегічної гри з'явилась в академії нещодавно. А разом із нею запровадили ще й змагання, щоб дітям було цікавіше навчатися. Заняття проходять з дітками від 4,5 років індивідуальні, а також від 6-7 років в групах. Як бачимо, це дуже допомагає дітям, шахи допомагають займатися і боротьбою, і іншими видами спорту. Ну, а також завдяки грі в шахи діти стають більш зосередженими, більш посидючими, уважними, розвивають стратегічне мислення. За словами тренера з шахів Володимира Єгорова, це історична зустріч. Адже більшість дітей почала опановувати цей вид спорту лише цьогоріч. Зустріч відбулася, і деякі діти змогли також виграти в охтирчан. І зустріч майже закінчилась з рахунком нічийним. Тому діти залишились задоволені. Були емоційні такі підйоми, були навіть і сльози. Діти переживали за свою гру. Але майбутнього, але всі залишились задоволені. Володимир Завгородній – борець зі стажем. Заняття відвідує вже 3 роки. А шахами зацікавився лише 2 місяці тому. Напевно, швидко думати, тому що в шахматах є час, щоб подумати. А у вільній боротьби набагато менше часу, щоб подумати. Тому що якщо ти не будеш швидко думати, ти програєш. Загалом у спортивному клубі займається понад 100 дітей. Найменшим вихованцям лише 4 роки. Тож, окрім боротьби, вони конструюють лего і вчаться соціалізуватися. Старші ж групи можуть відвідувати секції вільної боротьби, оздоровчої фізкультури та шахів. Юлія Нічолода, Андрій Міхеєв. Новини «Правда тут».